Тернопільські волонтери логістичного центру, які майже рік допомагають бійцям найнеобхіднішим, прозвітували про свою діяльність. Волонтери витратили на допомогу військовим близько 1,5 мільйона гривень, понад 3 тисячі доларів та майже 7 тисяч євро. Тему продовжує Ірина Демчук. На сході України більше року не припиняються бойові дії. Активно допомагають військовим волонтери логістичного центру. Лише за минулі вихідні вони зібрали 13 тисяч гривень для українських вояків. Ми мали можливість щось зготувати, щось зробити, попросили деяких продуктів, напросили, тому що навіть ті самі гроші важко взяти навіть на ринку. Люди кажуть, грошей немає, а от 2 кілограми помідорів вам дамо. Тобто там взяли, зробили якісь салатики, запросили дівчат-кухарі, які безкоштовно прийшли і там то все гарно приготували. Власне, надали людям смачно, корисно, легко. Люди щось купили по такій хорошій ціні і зібрали. Немало, не багато. На День молоді ми зібрали 13609 було. Я думаю, то вже, це було 28 червня. Протягом 1,5-2 тижнів волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО живуть у дорозі, встигаючи об'їхати 50 точок на передовій, забезпечити усім необхідним військових. В кожному селі, зараз містечку, районі, місті вже появилась якась людина, яка, ризикуючи своїм життям, часом, пожертвувавши якоюсь роботою, займається волонтерською діяльністю, їздить, возить, розвозить хлопцям і так далі. Взамін він там має якісь, можливо, там суспільно-політичні користь з тої справи, чи це вже його справи, чи суто совісна робота і так далі. Але хлопці його не знають. Всі хлопці з області наші мобілізовані, не знають своїх волонтерів. Тому тим волонтерам комфортно, некомфортно. Ми також чули, вже багато до нас стікається море інформації по волонтерах. Чим вони займаються деколи, можливо, чимось вони лукавлять, не будемо говорити. Ми пішли з другої сторони. Ми вирішили таким чином познайомити хлопців з області, хто з якого села, містечка, міста, познайомити з їхніми місцевими волонтерами, щоб не тільки падало вся така навантаження на Тернопіль. Ми нікому не відмовляємо, ми стараємося виконувати і заявки, і перевіряти, чи воно дійсно потрібно. Але щоб залучились ті хлопці і не просто катались там по сході і потім той матеріал, який вони там навіть знімкували, назнімали, 3 місяці прокручували по 15 разів, таким чином показуючи їхню бурхливу там діяльність, вирішили їх познайомити. Літня форма, взуття та їжа є нині тим, за чим найчастіше звертаються бійці. Нам потрібні резинові чоботи. От починається, хлопці кажуть, там у нас вже начався сезон дощів. Теж потрібно резинові чоботи від 40-го і вищого розміру до 45-го. Так само на даний... Навіть 47-го бували, що 57-й раз до нас звернулися 52-й розмір. Це вже випадковість, раз в життя таке трапляється. Тим більше на даний час потрібно такі, як цигарки, тушонки. Тушонки в більшості, так як домашні вони бажають, для них це є делікатес. Ті, що їм там дають тушонки, це просто, так сказати, мій дідо казав, фіру мазати, коли їдеш возом. Мазати колеса. Оце їм дають таку їду. І от для формування цієї поїздки, хто що може цим допомогти, підсобити. Ті ж самі, якщо принесуть люди кошти, ми за ці кошти так само витратимо на поїздку, на закупівлю тих самих же речей. Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО передали більше 200 пар взуття, понад 8 тисяч шкарпеток, 3 тони 200 кілограмів гречки, 4 тисячі м'ясних та рибних консервів, понад 8 тисяч банок консервації та багато інших продуктів та речей. Список потреб постійно оновлюється. Насправді не так багато людей, які можуть нормально відстоювати. Я хочу висловити свою думку, що в нас дуже багато героїв, які на даний час воюють на сході. Воюють там і захищають нашу батьківщину. Нашим волонтерам ми дуже вдячні, тому що вони дуже багато допомагають нам. Коли виїжджають хлопці в зону АТО, вони постійно допомагають, чим можуть. Вони також нам допомогли, коли ми тільки приїхали в Тернопіль. Вони дуже допомогли нам там. Лазню зробили солдатську там і дуже багато ще чого допомогли. Тернопільські волонтери логістичного центру подякували усім, хто їм допомагає.
а також просять людей продовжувати підтримувати українських бійців, які нині захищають країну на сході України.